Дім ветерана відкрили на проспекті Злуки. Його площа – майже 250 квадратних метрів. У приміщенні 12 кімнат. Наразі готові тренажерний зал та лекторій. Кімната для тренувань обладнана близько 10 тренажерами, розповідає Артем Коновал. Чоловік каже, у будинку ветерана буде виконувати роль спортивного інструктора. Тут вага від 1 до 30 кілограм включно, які допомагають вільно навантажувати всі групи м'язів індивідуально завдяки різним наборам вправ. Так само ми можемо спостерігати за грифами і збіром штанг, які допоможуть робити присід, жим лежачи і жим під різними кутами, що допоможе проробити різні групи м'язів. А це лекторій. Тут для бійців будуть проводити тренінги, семінари та навчання. На відкриття будинку ветерана прийшли учасники російсько-української війни зі своїми сім'ями, волонтери та активісти. Серед них 30-річний Павло Тарасенко. У 2016-му він пішов добровольцем на Схід. Зараз, розповідає чоловік, він приватний підприємець. Тут будуть проводитися різні різноманітні лекції, тренінги, і буде так само простір для особистого саморозвитку. Мене зараз справді поцікавили лекції по бізнесу. Поки окремої кімнати для роботи з психологом немає, терапію будуть проводити у лекторії. Один із психотерапевтів, який буде надавати свої послуги бійцям – Олег Гуковський. Чоловік, розповідає, працює з військовими з 2014-го. Головні чинники насправді виникнення ПТСР, вони пов'язані не з війною, а з поверненням. Тобто те, як суспільство приймає, те, наскільки ветерани можуть відчувати соціальну справедливість, те, як ветеранам вдається сформувати якісь ресурсні спільноти і знайти таке безпечні місця. Дім ветерана має шанс стати власне безпечним місцем для ветеранів. Тернопільський доброволець Тарас із позивним «Химера» каже, після повернення з війни психолога не відвідував. Коли тут будуть працювати психологи, це буде просто чудово, це буде класно. Тому що люди соціалізуються, вони вернуться в життя і зможуть працювати і ростити дітей. Співорганізатор проєкту Сергій Коновал каже, загальну вартість проєкту не підраховували. Дуже важко проходити, тому що нам і грошем допомагали, але дуже багато добродіїв допомагали будівельними матеріалами, якимись речами. Ці обладнання, це ми виграли громадський бюджет на 300 тисяч. І було реалізовано за рахунок цього тренажера, комп'ютери, устаткування деяке. Ремонт в інших кімнатах повинні завершити до літа наступного року, розповів Сергій Коновал. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.